Поборотися за титул чемпіона України з регбі-7. Таке завдання цього року стоїть перед хмельницьким клубом «Evolution Sevens». У 2016-му він став срібним призером змагань, тепер впевнені в команді черга за золотом. Чемпіонат буде проходити по схемі 3. Будуть раунди, команди збираються всі в одному місці і грають між собою. Перший тур вже відбудеться 23 квітня в місті Києві, ще буде два тури – це Харків і Львів. Черговий матч з регбі-15 відбудеться вже цієї суботи в Хмельницькому. Флагман регбі на Хмельниччині, таким в обласній федерації вважають клуб «Поділля», зіграє з рівненським «Вересом». Зустрічалися в прошлому році, ми грали гру в Рівному, обіграли їх крупно, але пройшов майже рік, в нас дуже багато молодих хлопців, новачків. Знаємо, що «Верес» тренується, готується до зустрічі з нами, там навіть пригласили кілька хлопців з тернопільської команди. Я думаю, буде цікава гра. У регбійного клубу «Поділля» головним завданням сезону є здобуття срібних медалей чемпіонату України. Таку можливість команда матиме до кінця осені, на тоді заплановані його фінальні матчі. Тим часом регбіст «Поділля» Вадим Сівак зіграє в складі української молодіжки в чемпіонаті Європи з регбі-15. Континентальні змагання стартують 7 квітня у Франції.